Вітаю, шановні лучани, шановні жителі громади. Оперативна інформація станом на 18:30. Найперше, хочу нагадати, що завтра починають працювати соціальні їдальні для вимушено переселених осіб, для переселенців. Соціальна їдальня буде працювати в гімназії номер 4 на базі шкільної столової. Час роботи з 12 до 15 години за адресою проспект Волі, 25. Хочу зазначити, що для того, щоб отримати право на безкоштовний гарячий обід в цій столовій вимушено переселеній особі, необхідно взяти відповідні документи в нашому департаменті соцполітики за адресою проспект Волі, 4А. Телефон для довідок 0332-281-00. Будь ласка, приходьте, харчуйтеся. Якщо ви бажаєте взяти продукти харчування, які приготовлені з собою, візьміть з собою одноразовий посуд або інший посуд, лоточки, в які зможуть вам в цій їдальні покласти в ті чи інші продукти харчування. Хочу сказати, що з сьогоднішнього дня змінено комендантську годину. Комендантська година буде тривати з 23 до 6 ранку. Це зроблено для того, щоб могли раніше запускати транспорт, щоб люди змогли добратися на роботу, ті, хто працюють на 8 годину, на 8:15, тому що водій, який виходить в 7 годин ранку з дому, тому що комендантська година дозволяє йому так зробити, поки він доїхав в гараж, поки взяв автобус, це вже виходить 7:30, 7:40, а то і пізніше. Тому для того, щоб краще функціонувала інфраструктура, для того, щоб люди могли добиратися на роботу, для того, щоб люди могли пізніше завершувати роботу в магазинах, в інших закладах, зміщено режим роботи, зміщено режим комендантської години. Хочу також звернутися до всіх підприємців за можливості відновлювати свій бізнес, якщо вам дозволяють умови безпеки, якщо вам дозволяє та кількість персоналу, яка у вас працює, якщо дозволяє логістика, прошу, будь ласка, відновлюйте свій бізнес, тому що сьогодні для держави, для нашого міста критично важливо платежі і ваші внески для того, щоб місто продовжувало свою життєдіяльність, а для державного бюджету, для того, щоб держава могла забезпечувати свої функції по виплаті заробітних плат, по виплаті пенсій і по фінансуванню, звичайно, що оборони нашої держави. Хочу також сказати, що багато є, скажімо, запитань щодо того, яким чином буде відбуватися навчання в школах далі, чи воно буде далі дистанційним, чи воно буде синхронним, чи воно буде асинхронним. Хочу сказати, що поки що буде асинхронним навчання, дистанційним, переважно асинхронним. В тих випадках, де це можливо, буде навчання дистанційним, синхронним, тому що в нас, на превеликий жаль, 8800 школярів покинули територію України на даний момент з нашої громади. 5900 школярів покинули територію громади, але знаходяться в Україні. І таким чином у нас в громаді немає 14700 школярів, що є майже половиною від загальної кількості усіх школярів, які навчаються в наших навчальних закладах. Тому проводити синхронне навчання сьогодні просто фізичної можливості немає. Продовжуємо готувати місто до весни, до того, щоб прибрати повністю все, для того, щоб прочистити зливові каналізації. Сьогодні вже почали нарізати карти під ремонт на вулиці Набережній. Завтра, за попередніми даними, запускається один з асфальтних заводів в області. І будемо старатися починати ремонти поточні доріг, для того, щоб найгірші ділянки відремонтувати. Сподіваємося, що ситуація щодо безпеки, щодо всього іншого дозволить нам це зробити. Тримаємось, віримо в перемогу і віримо в Господа. До зв'язку.